Чудово зреагували птахи. Отже, одразу веселіше. Вітаю, друзі. Мене звати Антон Кудрін, і ви дивитесь мій мисливський щоденник. Як ви зрозуміли, отже, я на полюванні на качок. У нас полювання з кутлами, з манками. І ми зараз будемо намагатися щось здобути. Полювання таке. Обіцяли прогноз дещо інший. Обіцяли, що буде дуже сильний вітер, буде сніг. Але немає ані снігу, ані особливого вітру. Трошки дощить. Ну, сподівання, що ця погода не буде качкам давати нас оминати, бо рух є, птахи є. А чи будуть вони реагувати на опудала та наші манки, то ми зараз і побачимо. Крім цього, полювання складається ще з ниття, тому що погода не та, качки літають дуже далеко, не хочуть реагувати ані на опудала, ані на манок, але, тим не менш, треба запастись терпінням і чекати. Вони піднялись. Отже, перший є, можна йти забирати.
що ж, друзі, перший трофей сьогоднішнього полювання є. Отже, одразу веселіше чекати. Це є. Вже не просто так приїхав. Вон, ще тупунець. Чудово зреагували птахи і на манок, і на опудала. Трішки в останню мить підвернули, але тим не менш одненька впала. І нічого. Це початок. Я сподіваюся, це лише початок. Птахи реагують на рух. Якщо предмет, який би він не був, не рухається, то особливо він не лякає. Інколи краще завмерти стоячи, ніж починати нахилятись, ще якось пригати кудись, стрибати за якісь кущі. Ось на це таки зреагують. А якщо замерти, то може ще не вийти. От рух і силует. Силует голови і силует. Це теж треба обов'язково скривати. Тепер кілька слів про спорядження, з яким я полюю. Перш за все, це опудала Hunting Dorland, виготовлені від небесні, але на свої кошти, які на свою вартість, вони абсолютно нормально працюють. Маночки в мене американські він. Для саме такої погоди, для сьогодні себе теж багато показав. Манок NBG для відкритої води. Дуже голосний, але при цьому він такий натуральний, має звучання натуральне. Дуже рекомендую. Так, рушниця, як завжди зі мною, Predastra. Вкручений напівчок від Gemini. Ну, це так зрозуміло, щоб ви бачили, як я мажу, а інколи і звичайно. Патрон. Патрон я сьогодні використовую Ріо. Це п'ятірка 36 грамів. Поки що в мене нарікати нема. О, Олежка зрізав. Брависсимо! Ha ha ha!
синоптики пишуть, що зараз у нас тут налипання мокрого снігу. Де в них що тут налипає, я не знаю. У нас йде дощ. Нудний. Нудний дощ. Це було гарно. Ось таку ходьбу я люблю. Один постріл, один прикольчик. Так, ну я вже откровенно змерз. Вже навіть гарячий чай не рятує. До того ж він вже майже скінчився. Ні, вже скінчився. Це останні краплі. Останні краплі чаю і сьогоднішнього полювання. До речі, дуже рекомендую, гарний термос. Тримає температуру не гірше за бренди, але коштує дуже притомних якихось грошей. Тому скіфото. Отже, друзі, полювання, я вважаю, пора припиняти. Я абсолютно змерз, я вже мрію про гарячу ванну. Тим не менш, я свої три чудові трофеї сьогодні здобув. Полювання, як то кажуть, відбулося. От, я дуже радий, що так в мене сьогодні склалося. Бо качки були непрості, дуже прохані. Реагувати на манок, на опудала, вони не дуже хотіли, але тим не менш, я з трофеями. Ви з емоціями від перегляду цього відео. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі на нових полюваннях. Пока!